Це непроста. Якось початок більш-менш контролювали, а на другий тайм щось вийшло, почали м'яч бити, дуже багато боротьби. Ну, погода сприяла, поле, мабуть. Ну, поле хороше було. Трошки, ну, важко далася перемога, але зараз головне результат. Надіюся, краща гра. Бо я постійно кажу, що попереду. Ну, надіюся, що вона дійсно буде попереду. Так що будемо старатися виправляти свої помилки. У минулому матчі ви їх перемогли 6-0, у цьому матчі лише 1-0. Чому так? Я не пам'ятаю просто, чи може вони змінилася команда. Ну, на мій погляд, то команда посильніша, аніж в першому колі, може там змінилися футболісти якісь, точно я не згадаю. Але ну, молодці, може плюс наша домашня Лебедина арена. Так що, ну, недооцінки суперника не було. Ні, та яка недооцінка. Тим паче після минулого матча ми налаштовувалися дати бій. Ну, трошки не просто, чого здається. Знаю, все буде нормально.